початок космічної ери. 4 жовтня 1957 року стало знаковою датою для всього людства. 60 років тому невеликий апарат масою всього 83,5 кілограми і діаметром 58 сантиметрів зробив 1440 обертів навколо нашої планети, проіснувавши на навколоземній орбіті понад 90 діб. Невелика блискуча куля із 4 антенами, запущена із Землі в космос, ознаменувала початок космічної ери. Над виготовленням та запуском цього штучного супутника працювала команда науковців на чолі із уродженцем Житомира Сергієм Корольовим.